Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Турецька компанія FNSS спільно з підприємствами Narol та Bay Systems представила новий бронетранспортер Pars-Elfe з колісною формулою 8 х 8. Розробка машини розпочалась у 2020 році. На базі Pars-Elfe планується створити ціле сімейство транспортних засобів, включаючи варіант 6 х 6, який вже розробляється парс Елфа візьме участь у програмі майбутньої бойової машини НЖВВВ для сухопутних військ Туреччини. Бронетранспортер, призначений для транспортування піхоти та її підтримки на полі бою. Нова конструкція дозволяє операторам взаємодіяти з десантом безпосередньо. Моторний відсік повністю відділений та розташований попереду, що значно підвищило захищеність екіпажу. Парс Елфа 8 на 8 здатен перевозити 9 бійців та трьох членів екіпажу. Рівень захисту машини не повідомляється, але він вище, ніж у парс 4 Бронетранспортер може бути оснащений системами активного захисту, протимінним захистом та гідропневматичною підвіскою. Усі колеса машини поворотні, що підвищує маневреність. 700-сильний двигун забезпечує швидкість до 115 км на годину. Відкрита архітектура дозволяє встановити різні бойові відділення та дистанційно керовані модулі. На виставці бронетранспортер був озброєний баштою табердруги з 30 мм гарматою та спареним кулеметом. ФНСС також пропонує встановлення башате з гарматами великого калібру, мінометних баштових систем та систем протиповітряної оборони. Технічні характеристики парз Елфе. Колісна формула 8 х 8. Екіпаж Трьох чоловіки дев'ятьох піхотинців. Захист, Стенек 4569 левел 3. Озброєння, 30-мм гармата, 762 мм кулемет, протитанковий ракетний комплекс. Двигун, 700 кінських сил. Швидкість до 115 км на годину. Дальність ходу, 600 км.